Катарська інвестиційна компанія зацікавилася проектами зеленої енергетики в Україні. Повідомив про це посол України в Катарі Євген Микитенко, який напередодні провів тематичну зустріч з директором Небрас Пауер Халідом Емджуло. Каже, що на руках керівників компанії знаходиться низка тематичних пропозицій та ідей щодо цього. Відомо, що Небрас Пауер є спільним підприємством катарських державних компаній Катар Електрисіті енд Вотер енд Ко і Катар Холдінг, які створили саме з метою провадження інвестицій в енергетичні проекти з розвитку альтернативної енергетики за кордоном.